Всім вітання! Мене звати Дмитро, це канал «Бетонне колесо», і сьогодні я хочу сказати про ось таку джерсі від компанії «Автор». Є там купа спорів, сам постійно читаю в інтернеті, яку носити там, яка свободна чи в обтяжку. Я особисто раджу носити в обтяжку. Ну, це власна думка і не треба соромитись, тобто у мене немає там 6 кубиків пресу, але і я не маю ідеальну аполлонську фігуру, але я, коли одягаю джерсі, я відпочиваю і відчуваю, як відбудеться волога під час вкручування, тобто жарка, оце дуже класно. Тобто я в цьому році вже зацінив не одну джерсі від «Автор», і мені подобається. Тобто матеріал дуже плотно сидить, класно, не стискає рухи взагалі. Блискавка по всій длині, тобто не коротка, а по всій длині. Розтягнули, зняли. Далі тут є така приколюха, як би її так назвав, тобто передня частина, вона трохи коротша за задню. Тобто, якщо ви навіть нахилились, вона прикриває, тут тримає нормально. Не задирається, не відкриває ваш поперек, а спереді навпаки не збирається, тому що довжина. Тобто це дозволяє добитись більш ідеальної посадки самої джерсі. Ну, звісно, що сама джерсі яскрава, дуже помітна у дорозі, додатково у неї є світловідбивачі, влаштовані прямо в тканину. Бачите, отут вони є, я показував їх, якщо бачите вам. Ну, це видно. І сама взагалі матеріал такий, він де сірі такі вставки, це світловідбивачі. Також футболка не задирається в задній частині, не впері, тому що в неї є силіконова вставка, котра вона сіла і вона не вирухається. Такі ж вставки є і ось тут. Тобто не підіймається ваша джерсі, як би ви не крутили рукою, вона тримається на місці дуже круто. Сидіть зручно, мені подобається. Ну, я взагалі люблю якісну велоформу, і це відчуття тільки треба спробувати. І ще від себе добавлю, я не знаю, це немає ніде в описаннях технічних характеристик, але я помітив те, що я живу біля моря, і тут постійно сонце. І я приїжджаю додому, я не знаю, чи це співпадіння, чи то так і є, але у мене майже нема переходу між сонцем. Тобто, можливо, тканина пропускає ультрафіолетове проміння, я не знаю. Тобто, прикол, тобто ви і не згораєте, а засмагаєте, тобто вона не закриває вас. Не знаю, можливо, це мені здалося, можливо, так і є. Тобто, це ще треба попитати. Ну, це я просто від себе вам кажу, таке от помітив. Джерсі також має 3 кармани в задній частині для того, що у вас там вода, мобільник, що ви туди кладете, їх тут 3 штуки по центру і 2 по бокам. Дякую, друзі, що були зі мною. Це була джерсі від компанії «Автор». От така яскрава. Якщо розглядаєте, роздивляєтесь, то раджу, бо я вже в цьому році катаю, випробував, мені дуже подобається. Сидить класно, зручно, не стискає рухів. Ну, це класна річ. Дякую, що були зі мною. Пока-пока.